Доброго-доброго раночку, друзі! Прокидайтеся, наші любі телеглядачі! В ефірі програма «Доброго ранку, Черкащина» і ми її ведучі – Володимир Левченко та Тетяна Зазуля. Доброго раночку, друзі! Прокидаємося разом, прокидається місто Чеп, прокидається весь український народ, і ми готуємося поступово до свята Покрова. Цілий тиждень ми вже так провели, але залишається в нас ще один хороший ефір. Дійсно, тиждень завершується, але ми ще маємо чим вас подивувати. Саме сьогодні відзначається День артриту і Всесвітній день яйця. Так, таким чином ми вже визначаємо, що ми зранку займаємося зарядкою, аби протидіяти артриту, аби не було цього захворювання, постійна зарядка, власне, тримає наш організм в формі. І, звичайно, ще другий пункт, звичайно, в кулінарній рубриці ми готуватимемо яйця. А решту ефіру ми ще будемо робити? А решту ефіру ми будемо готуватися поступово до Дня Козацтва. Все тому, що насправді 14 жовтня він відзначається. І 14 жовтня відзначається навіть 4 свята. Це День Пресвятої Богородиці, це День Української повстанської армії, День захисника України і також День Козацтва. Ось так. Ну, Вова, ти правильно сказав, що ранок потрібно розпочинати з руханки. Тому діставайте свої гімнастичні килимки і вперед рухатися разом з нашою рубрикою. Доброго-доброго раночку, друзі! Прокидаємося ми, як завжди, із ранкової зарядки. Сьогодні вона буде вже особливою, тому що ми будемо використовувати те знаряддя, яке стоїть перед нами – це гирі. А розібратися із ними нам допоможе наш тренер Максим Долженко. Доброго раночку, Максим! Доброго ранку! І так, гирі теж подумали, що часто є у людей вдома, можна використовувати для тренувань. І насправді дуже гарний снаряд для того, щоб ним користуватися, можна пропрацювати взагалі всі м'язи тіла. Єдине, що це додаткове обтяження, а це означає, що це додаткова небезпека для роботи, тому що є вправи, да, які ефективні і трішечки небезпечні, а так само є вправи, які абсолютно безпечні і абсолютно неефективні. Це ефективна робота з обтяженням. І тому будемо слідкувати за технікою виконання. І тому ми проснулися, зробили розминку перед тим, як працювати гирю. Ми нагадаємо трішки розминку, ми попрацюємо плечима. Так, тут важливо плечові суглоби. Плечові суглоби треба розігріти, тому що будуть працювати вони. Вперед по 10-8 назад. Так само попритискати до себе по 1-2 таких натискання. Права-ліва. Окей. Вивести руку за голову. Окей. Поміняти. Можна зробити обертальні рухи руками там вправо, вліво, це ще й весело. Якщо жарко і нема кондиціонера, буде більше повітря. Окей. Попрацювати з підйомом на вдих. Добре. Працюємо одразу з ними. Так, і вже перша вправа у нас яка буде? Ми поприсідаємо в першій вправі, зробимо присідання з гантелею. З рівною спиною беремо гантелі, будь-яке обтяження взагалі в побуті краще це так робити з контролем своєї спини, щоб не було якихось проблем з хребтом. Ставимо ноги на ширині плечей, стопами вперед. Це забезпечить нам стабільність. Руху випрямляємо спину, ребра підняли і виконуємо присідання і вставання. На вдих ми присідаємо, на видих піднімаємось. Що важливо? Тримати коліна нарізно, гантель іде чітко вниз, і ми просто складаємось, грубо кажучи, завдяки вазі снаряду. Вдих, видих. Можна робити невеличку паузу внизу, або робити, наприклад, деякі такі покачування, по три, наприклад, да? І підніматися. Три, але працюємо ногами. Це важливо, да? Щоб у нас був рух не корпусом, а ногами. Чудово! Теж декілька підходів з відпочинком це робимо. Далі ми зробимо такий мікс, ми будемо виштовхувати гирю перед собою за рахунок того, що ми виконуємо станову тягу. Ми нахиляємось гантели і потім робимо поштовх тазом гантелі вперед. Руки – це продовження дії, вони притримують просто гантель. Все навантаження йде на ноги і корпус допомагає.
хребет тримаємо в нейтральному положенні. Тому що коли гантель йде до вас, навантаження збільшується на хребці. Важливо, коли ми закінчуємо, через 3-2 замортизувати ногами і щоб обережно поставити її на хол, не тримати спину. Так само так, ми її брати. Супер! Це дуже гарні розігріваючі вправи і вони інтенсивні, тому відпочинок між ними буде таки більший. А далі ми попрацюємо вже з нашими плечима. Ми беремо і виконуємо жим. Беремо гантелю, так, щоб було зручно, і тримаємо кисті в нейтральному положенні, щоб вона не затискалася і лікоть не уходив вперед. Перед так, плечем. Нагадаю нашим постійним глядачам, хто дивився, у нас була розминка з гирьовиками. Тут техніка дещо інша зовсім. Так, дещо інша, тому що ми просто опановуємо роботу і ми працюємо в безпечних кутах. Так? Гривий спорт – це спорт, там спеціально оптимізована техніка для поставлення рекордів, для перемоги. А ми робимо це для того, щоб розвинути свій плечовий пояс. Тому ми від корпусу відводимо приблизно гирю до максимум до 30 градусів в сторону. І на видих виконуємо жим над головою. Руку можна тримати або на поясі, або стабілізуватися, утримуючи корпус. В будь-якому випадку важливо тримати корпус в напруженні. Спина в напруженні. Слідкуємо за тим, щоб шия була відкрита. Коли ми виконуємо рух, ми слідкуємо за тим, щоб гантель виходила над головою. І потім обережно повертаємо вниз. Тут не має бути інерції. Кисті так само ні в якому випадку десь не діваємо, не завантажуємо і так далі. Окей? Не сідайте, є в спортивному виді, коли ти даєш собі відпочити. Але це йде навантаження на хребець. Спортсмени до цього готові, вони готуються до цього з дитинства. Ми тримаємо нейтрально все. Заодно, поки ви працюєте з плечами, за рахунок асиметрії цієї вправи, у вас гарно розвиваються м'язи живота, ноги, тобто майже всі м'язи вашого тіла. І ми попрацювали плечі, трицепси, так само працювали в цьому. Ми тоді візьмемо гантель в руку. Так само асиметрично руку поставимо на пояс і попрацюємо з біцепсом. На видих будемо згинати руку в лікті, утримуючи нейтральне положення кисті. Що важливо? Щоб гантель не їздила у вас в руках, тому що так будуть велика кількість мозолів. Затримали гантель, взяли в руку, зробили рух і повернули руку повністю, випрямляючи її в ліктьовому суглобі. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Рух іде один. Швидкий, не затримуючи. Окей? Дуже добре. Так, є. Гарно. Ставимо гантелю звичайним боком. Ну і коли ми попрацювали з гантелями, спина, ноги, руки, все працювало, хочеться ще покачати прес, так? Так, ось. Я покажу, як ми зробимо. Зробимо в деяких вправах і ти повториш. Обережно лягаємо нахилим. Ми утримаємо руки за головою на потилиці. Шию розслабимо. І ноги поставимо п'ятками на підлогу. На видих ми будемо просто виконувати скручування ребра, наближати до нашого тазу і при цьому притискати пупок до хребта. Шия буде розслаблена. Рух виконується на видих. На видих і потім ми можемо додавати різні модифікації. Додавати рух ногами. Важливо, щоб при цьому спина не прогиналася і поперек був притиснутий до підлоги. Додавати різні модифікації вправи. Робити 3 натискання. Або робити рух діагоналі. Ці вправи можна виконувати по великій кількості повторів. По 30, 40, 50 повторів, аби відчути, як у вас працюють м'язи живота. Бо саме для цього відчуття ми їх робимо. Потім обережно піднімаємось вгору. Так, отже, ну в цьому комплексі ми який тоді прес робимо? А зараз зробимо класично стопи на підлозі, руки за головою. І зробимо одну модифікацію буквально. Руки за головою. І на видих виконуємо скручування. Пупок до хребта. Чудово. Все добре, важливо тільки не повертати голову на підлогу. І не відривати поперек від підлоги. Є. Чудово. Окей. І можна додати діагональне скручування, коли ти тянешся на кожен повтор до одного коліна. Чудово. Ще 120 повторів і все.
І все, і на цьому можна на роботу далі не йти. Що, Максиме, це, я думаю, завершення нашого сьогоднішнього комплексу. Думаю, достатньо буде для розминки. Тобто ми зробили тягу, ми зробили присідання, ми зробили жим, підйоми на біцепс і все це завершили ми пресом. Покачали прес, витратили якихось 15 хвилин і у нас тренування здійснено. Що ж, друзі, після такого тренування можна із задоволенням бігти в маршрутку, продовжувати його там, ну а вже на роботі зарядитися цим усім позитивом і спробувати працювати до вечірнього тренування. Тож зустрінемось. Позаймалися фізичними вправами. Я нагадую, як ми вже сьогодні анонсували на початку нашої програми, що саме сьогодні відзначається Всесвітній день яйця. Тож не дивно, що саме в кулінарній рубриці будемо говорити про це. І як ми вже знаємо, що яйця справді у нас продаються чи не на кожному кроці, є вони і в магазині, продаються і домашні. І обирати їх також потрібно вміти. Колір, звичайно, буває доволі таки різний, бувають білі ось такі, як у нас сьогодні презентовані, бувають також інших кольорів. От, але що важливо, дуже багато хто помічає, що типу як ті яйця, які виготовляються там десь на фабриках і так далі, вони нібито відрізняються за смаком. По собі скажу, це справді так, але експерти кажуть, що колір яйця не впливає на його смакові якості. Про те, які б вони не були великі чи маленькі, чи колір був у них чи світлий, чи темний, все рівно спосіб приготування їх однаковий. Так, дійсно. По-перше, яйця – це не макарони. Їх потрібно класти до холодної води і так розпочинати варити. Якщо зробити по-своєму, ну, не дивитися, що яйця полопалися. Щоб уникнути цього, скористайтеся такою маленькою військовою порадою, якою завжди користується Вова, так? Так. Щедро посоліть воду при варінні. І ще один нюанс – не потрібно відразу варити охолоджені яйця. Від цього вони також починають тріскатися. Використовуйте невелику каструлю, тоді яйця не будуть битися один об одного і не буде пошкоджена шкарлупа. Ось так. Ну і, власне, ще один є момент. По-друге, яйця в каструльці повинні бути на певній відстані один від одного, але не битися об стінки. Для цього використовуйте зручну для варіння посудину. Ну і окрім того, якщо ви хочете, яйця потрібно варити рівномірно, тому вони повинні бути покриті повністю у воді. Але якщо ви хочете такий певний сюрприз, тобто яйця в мішочку, тоді залишаєте трішки води над їх рівнем. Ну і, власне, якщо ж хочете, щоб яйця дуже гарно відчищалися від шкаралупи, до речі, ми незабаром спробуємо, то необхідно їх відразу після приготування опустити в холодну воду. Тоді їх чистити буде набагато значно простіше, особливо, якщо це яйця не вкруту. Так, і щодо часу варіння, Вова, от мені цікаво, які ти полюбляєш яйця? Скільки ти використовуєш часу для варіння? Ти знаєш, я полюбляю, звісно, найпростіше, це ті, які варяться 2 хвилини. Тому такі мені подобаються найпростіше. Хоча я знаю, що якщо ти хоча б трішки перетримаєш все, вже ось цього смаку і цього зовнішнього вигляду не вийде. Як ми зараз бачимо на екрані, ось приблизний хронометраж, скільки потрібно варити яйця. Так, не насправді, щодо часу варіння, не круті яйця, тобто з рідким таким жовтком, який любить Вова, варяться за 3 хвилини. Яйця вкруту щільним білком і жовтком за 10 хвилин. А от яйця в мішечку вже не з рідким, а загуслим жовтком або з затверділим білком за 5-6 хвилин. І є ще одна така група яєць, яйця зварені для салату. Щось середнє таке між яйцями в мішечку і крутими за 8 хвилин. Вчора, ну, Вова, ти знаєш, так, я полюбляю більше ті, що, як то сказала, уже для салату, тому що я викидаю жовток і їм тільки білок. Таня, а слідкує за рівнем холестерину в себе в організмі, тому що всі знають, що жовтку дуже його багато, проте вітамінів там залишається не менше. Що ж, вчора я знайшов у мережі інтернет ще один цікавий рецепт, у якому значається, що яйця потрібно варити лише 1 хвилину. Але при тому всьому їх потім залишають в окропі ще на 6 хвилин і закривають кришкою. Я не знаю, чесно кажучи, чи в мене вдалося досягти цього ефекту, тому зараз ми розіб'ємо прямо з тоді яйце і дізнаємося, чи справді це вдалося, тому що я, чесно кажучи, дуже в цьому сумніваюся, але білок вже зварений. За хвилину? Всього лише хвилину, так. А хвилину варилися вони, це справді, але потім вони стояли доволі таки довго під кришкою. Білок справді зварений, ну ще є, зараз, думаю, оператор нас покаже. Тому з білком все добре. Я гадаю, що ті господині, які нас будуть зранку дивитися, або візьмуть твій такий лайфхак,
і так. Будуть використовувати це. Так, але, як ми бачимо, дуже сильно вона пристає тоді потім до шкаралупи. Тому з цей момент охолоджування треба додати. А от жовток зварений точно так, як на яйця для салату, як ми сказали. Тому, друзі, з певністю можу сказати, що такий рецепт можна використовувати, але єдине що, мабуть, потрібно буде окроп довести до ще більшої температури, мабуть, на хвилину, десь півтори. І щоб потім відразу ще вода була гаряча і відразу холодна. Тоді можна буде яйця чистити з певністю простіше. Так, дійсно. Ну, яйця є таким одним незмінним елементом для багатьох страв. І наш Андрій Крижанівський також підготував для вас нову і смачну страву з використанням яєць. Тож, дивіться. Доброго ранку, Черкащина. Сьогодні хочу розповісти, як можна з вечора приготувати смачний ароматний рулет на сніданок до нашого ранкового столу. Ми будемо готувати рулет у беконі. І для приготування цієї страви нам треба буде взяти наступні продукти. Начинку цього рулета ми будемо робити з картоплі, 1-2 штуки, і 1-2 цибулини. Для того, щоб ця начинка гарно трималася, будемо використовувати 6 яєць. Додамо гарний пучок свіжої зелені. Для аромату додамо половину чайної ложки свіжо натертого мускатного гріху, для того, щоб був чудовий аромат. Ну, сіль та перець я вже сказав. Крім цього, будемо використовувати приблизно 150 грам твердого сиру. Що ми почнемо приготування? З того, що візьмемо велику сковорідку, перелиємо сюди 1-2 столових ложки олії, поставимо сковорідку розігріватися. І поки вона буде грітися, ми будемо нарізувати картоплю. А картоплю ми будемо нарізувати такими кубиками середнього розміру. Приблизно десь ось такими. Картоплю прикладемо на сковорідку. І будемо смажити її до напівготовності. Поки вона буде підсмажуватися, ми займемося цибулею. А цибулю ми поріжемо дрібними кубиками. Або ж можемо порізати її соломкою. Картопля підсмажилась, але ще не повністю готова. І тепер ми додаємо сюди цибулю. І смажимо, слідкуючи, щоб цибуля ні в якому випадку не підгоріла. Тепер ми візьмемо форму, ось таку для хліба, для паштета. Вона повинна бути видовжена і не округла. Крім цього, ми беремо бекон порізаний, який вже можна придбати в магазині. Стрічки чим довші, тим краще, от у мене не досить довгі вони. Тому ми будемо накладати їх так, щоб вони заходили одна на одну, як черепиця. Цими стрічками бекону ми будемо застилати денце і бокові частини форми. Оскільки бекон він досить жирний, то ми не будемо змащувати форму. Викладаємо бекон так, щоб він піднімався по стінках від денця до гори. Ось такий кошик у нас утворився, щільно один на один кожний шматочок заходить, і фактично ми вже підготували форму для запікання. Я вже розігріваю духовку до температури 180 градусів, беру велику миску, і ми будемо готувати таку омлетну масу. Випускаємо сюди яйця. Яйця додаємо десь приблизно пів чайної ложки солі. Також додаємо сюди свіжо змелений перець або суміш перців, як в даному випадку. І також додаємо сюди тертий мускатний горіх. І все це ми старанно розмішуємо, щоб з'єднався і жовток, і білок, і перемішалися всі приправи, які ми додали сюди. Тепер зелень ми також посічемо і додамо в цю масу. Після того, як ми додамо сюди
зелень, ми сюди ще повинні перекласти оту картоплю з цибулею, яку ми підготували. До речі, якщо готуєте таку страву на святковий стіл, то ви до картоплі і цибулі можете ще додати чеснику. Картоплю і цибулю ми повинні злегка охолодити. І все це перекладаємо і перемішуємо. Тепер ми беремо шматочок фольги, підготовлену форму. І, як ви бачите, у нас ще залишилися шматочки сиру. Оцю підготовлену масу ми виливаємо у форму. Розрівнюємо. І всередину будемо вставляти оці шматочки сиру вертикально. Якщо вони будуть трішки зависокі, то їх можна підрізати по висоті. Мені, я думаю, що два шматочка буде достатньо. І тепер ці шматочки бекона, які у нас знаходяться на поверхні, ми закриваємо. Накриваємо ними цю нашу масу з овочами. І після цього ми можемо покласти ще кілька шматочків бекона, щоб повністю накрити все це. І накриваємо фольгою і ставимо запікатися на 30-40 хвилин у духовці при температурі 180 градусів. Ну що ж, ось наш готовий рулет. Він надзвичайно апетитно виглядає. І його можна охолодити і подавати на наступний день. Я вам бажаю вдалого дня, смачного, до зустрічі! Що ж, друзі, ось так можна готувати такі цікаві рецепти зранку за допомогою використання яєць, підтримати ось такий флешмоб сьогоднішній. Я думаю, що всім сьогодні потрібно буде приготувати на сніданок собі чи варені, чи жарені яйця, чи, можливо, щось створити і за допомогою і використання яєць. Що ж, друзі, а далі я пропоную нам трішки поговорити про ці певні мистецькі пісні, які будуть трішки в нас далі, тому що незабаром, 14 жовтня, матимемо 4 свята, як ми вже говорили, про них поспілкуємося трішки детальніше пізніше. Дійсно, вчора ми анонсували такі події, які відбудуться цими вихідними. Вже за півгодини з нашими гостями ми поговоримо про ще один культурно-мистецький захід, але ось до таких подій я часто чую, що співають пісні, якісь військові, козацькі, патріоти. Вова, ти які знаєш? Ти знаєш, Таню, пісень я знаю багато. І патріотичних завдяки ось цим різним патріотичним заходам також. Але так сталося в дитинстві, що мені ведмедик на вушко наступив. І я співати не дуже вмію. От, знаєш, я все рівно хочу послухати. Можливо, ти щось пригадаєш, хоча б два рядочки. Не знаю, чесно кажучи, я сьогодні не налаштований на пісні, тому що я насправді б готувався, але хотів би ще заспівати. Я думаю, що коли-небудь ми запросимо сюди козацький хор, і тоді можна буде заспівати. І ти візьмеш в ньому участь? Так. Ну, ми зловили Вову на слові, сподіваюся, що вже через тиждень, коли ми вийдемо в ефір, Вова таки заспіває нам акапельно. Ти знаєш, от мені цікаво, чи черкащани дійсно знають такі патріотичні пісні, і чи готові вони продовжити або ж навіть заспівати їх. І про це ми дізнаємося у наступній рубриці «Про це знають лише українці». Ми відшукали цікаві фрази і запропонували черкащанам їх продовжити. Отож, зараз і перевіримо, чи справжні вони українці і чи знають відповіді. Пане полковнику мій. Брат. Синьоокий. Рідненький. Товариш. Чоловік. Мій сірокий. Дозвольте звернутися. Не скажу. Синьоокий. Генерал. Чорнобровий. Синьоокий. Я піду в далекі гори. Краї. Гори. Краї. Гори. Путь, мабуть. Краї. Гори. На високі полонини. Два кольори мої. На вишиванці. Жовто-сині. Два кольори. Два кольори. Два кольори. Два кольори. Зелені. Два кольори. Край мій рідний. Моя любов. Край. Найгарніший. Край. Неповторний. Моя Україна. Край. Незабутній. Черкаський край.
друзі, я думаю, черкащанам потрібно трішки підучити пісні. Бачимо, що більш молодше покоління, на превеликий жаль, не знає такої класики. Чому, але... Вово? Край мій рідний, черкаський. Я розумію, край мій рідний, черкаський, але малося на увазі, звичайно, українська пісня «Край мій рідний край». І вчити її потрібно. Що ж, друзі, далі ми пропонуємо послухати український кліп уже сучасних виконавців, аби також бути на хвилі сучасної музики. Ось такий патріотичний ефір сьогодні ми маємо. Я хочу сказати про слово «козак». Це, власне, воно українське, це вільна незалежна людина, захисник своєї землі, шукач пригод. Але з легкої руки українського словника воно чудово прижилося в словниках інших мов світу. Тому «козак» є і в інших мовах. Ну і на цю хвилину вже готовий свіжий інформаційний випуск, тож далі ми передаємо слово нашим колегам. Прогноз погоди на 12 жовтня. За прогнозом черкаських синоптиків, у п'ятницю 12 жовтня температура повітря по області вночі від 3 до 8 градусів тепла, в день від 13 до 18 градусів з позначкою плюс. У Черкасах вночі слід очікувати від 3 до 5, в день від 16 до 18 градусів тепла. Невелика хмарність, без опадів, вночі та вранці місцями по області туман. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, наступної доби зростатиме. Відносна влажність повітря зменшиться. За прогнозом синоптиків, продовжується панування антициклону, який формує суху з температурними контрастами осінь на Черкащині. І хоча середньодобова температура повітря в межах від 8 до 11 градусів тепла, у більшу частину доби вже достатньо прохолодно. Так і завтра очікується зниження нічної температури повітря до 2 градусів тепла та підвищення денної до 18 градусів з позначкою плюс. Переважатиме слабкий вітер східного напрямку, місцями по області можливе утворення туманів. Повертаємося до роботи в студії. Нагадуємо, що вже сьогодні о 10:00 розпочнеться четвертий всеукраїнський фестиваль-конкурс дитячої юнацької творчості «Козацький шлях ЮА». А подізнатися трішки детальніше про цей фестиваль, ми запросили до нас на гостини його організаторів. Зараз, прямо зараз ми дізнаємося, як саме буде відбуватися фестиваль та яка його програма. Доброго раночку. Доброго ранку. І хотілося б розпочати, звичайно, що із ідеї цього фестивалю. Ми знаємо, що ви досить часто працюєте з дітьми, організовуєте для них різні заходи. Звідки з'явилася ідея створення ще самого першого фестивалю «Козацький шлях ЮА»? Це можна мені казати, так? Так, так. Ви знаєте, справа в тому, що дійсно ми дуже багато працюємо з дітьми, і ми вважаємо, що нам треба єднати дітей, юнацтво. А ідея створення саме цього козацького фестивалю у нас виникла з того після подій 14-го року. Тому що ми всі добре знаємо, що були, і вони і зараз існують такі, що Центральна Україна – це одне, а Донбасщина, Донбас, це Луганщина, Донеччина – це зовсім інше. І там розкажуть, там такі бендеровці, те, все, 50-те. І у нас найперший був фестиваль – це під назвою «Україну єднають родини». Ми до цього фестивалю залучали переселенців із півдня і Черкаську область. Сім'ї Черкаської області. І ми побачили те, що дійсно це єднання є. Що вони... Такий проєкт, він допомагає людям. Так, він допомагає людям розуміти, що ж воно відбувається, якраз завдяки цим проєктам. І коли ми перший цей провели фестиваль «Україну єднають родини», ми подумали, добре, нехай же все ж таки знають про Черкащину більше, щоб не говорили, що Черкащина така, сяка, якась не така, як Донеччина чи Луганщина, що вона, можливо, неможливо, а точно вона краща, бо вона наша, рідна. От. І виникла в нас така ідея, щоб нам зробити цей фестиваль. Ми його зробили відкритим, хто хотів до нас приєднувався.
І на минулому році, коли в нас був третій цей фестиваль, до нас приїхало учасників із 11 областей України. Нічого собі, так. І нас дуже радувало те, що в нас були з Красногорівки представники, як з Донеччини, так і з Луганщини були представники. Самі перші, і в цьому році в нас відгукнулися харків'яни, київляни. Тобто такий перший рік він дав поштовх до того, щоб об'єднувалися все-таки. Він дав поштовх. І коли були у нас представники із Донеччини, і в нас трьохденний фестиваль, весь час ми його проводимо трьохденним, то після гала-концерту ми переможців завозимо на Дахнівську Січ. І там вечором у нас проходять гутірки, багаття, козаків нам виступають, розповідають про свою діяльність, волонтери, які їздять на фронт туди, до наших бійців. То і мені дуже запам'ятався цей момент, діти Красногорівки. Вони вели себе, звичайно, не так, як наші діти. Наші а чому? Яка була поведінка? Їхня поведінка, вони спокійні. Вони були дуже спокійні. І ми їх запитували, чому ви так? А вони кажуть, нам дуже подобається ця тиша. І ми цим насолоджуємося, цією тишею, тому що в них живе, самі знаєте, що там постріли, там зриви, там все таке. І ми цим насолоджуємося. Коли, допустимо, з Харкова діти, вони співають, танцюють, там якісь бойові мистецтва показують. Так. Ці діти, вони спокійні, вони кажуть, Боже, як нам тут дуже добре. На жаль, в цьому році не буде звідтіля нікого, тому що я думаю, що воно пов'язано з тим, що в цьому році більш ширше відзначається День козацтва, День захисника вітчизни. І всі ці свята відзначаються почти в кожній області. Точно так же, як у нас в кожному районі. Так. В кожному куточку. От протягом тижня ми розповідали нашим глядачам, в яких категоріях можуть вони брати участь, але хотілося почути від організаторів взагалі про ці особливості. Василь Васильович, може ви нам розповісти, які є особливості в категоріях? Шановні колеги, ну скажу вам так, що діти – це квіти землі, і це зрозуміло. І коли Алла Вікторівна запросила мене до співорганізації цього фестивалю, прекрасного фестивалю, дитячого фестивалю, я радо погодився, тому що сам батько і дідусь вже на превелике щастя. І дітей треба виховувати, дітей треба любити, дітям треба давати простір, дітям треба давати волю, свободу. А Черкащина якраз спонукає до цього, тому що Черкащина – це козацький край, я говорю такі банальні, але важливі речі. І безумовно, Черкащина на ці дні стає центром такого козацького дитячого руху по всій Україні. Дуже сподіваюся, що в майбутньому цей фестиваль набере такого розмаху і, можливо, міжнародного, тому що ми маємо діаспори кругом по всьому світу, нашого цвіту. Дуже сподіваюся на це. Хочу окремо подякувати обласну державну адміністрацію за те, що вони долучилися фінансово, тому що ви зрозумієте, що фінансова частина цього фестивалю – це надзвичайно важлива річ, в тому числі і департамент культури, тобто підтримали нас усі, тому що розуміють важливість цього моменту. Фестиваль, до речі, відкритий, може брати кожен бажаючий. Може, кожен бажаючий. Ми розіслали по всій Україні запрошення, положення про цей фестиваль. Відгукнулося багато людей, телефонують, а як, а що. Людям цікаво, їм цікаво подивитися Черкащину, Чигиринщину, Канівщину. Дізнатися про козацькі шляхи. Тобто це історичні такі і важливі виховні моменти для дітей, для нашої молоді, пізнавальні. Діти можуть самовиразитись на цьому фестивалі. Вони стараються, вони старанно готуються. І сьогодні відкриття в 10-й годині. Тобто черкащани ще встигнуть на 10-ту годину на нашу площу, як називається, біля церкви? Площу Слави біля церкви Свято-Троїцької. До речі, вчора отримали Томос. Ну, сам Бог велів до церкви прийти та ще з дітьми. Це просто буде чудово, це буде душевно, це буде дуже гарно. Що ж до номінації?
Всі номінації у нас включені в цьому фестивалі, в оголошеннях і в цих положеннях все написано. І хореографія, і читці, і вокаль, і вокал, і, ну, одним словом, декоративно-прикладне мистецтво, до речі, дуже широко буде в філармонії це проходити фестиваль. Філармонії. Всі спектри діяльності охоплені, фахівці залучені з ентузіазмом, з великим. І кожна дитина зможе відвідати все, що їй цікаво. Абсолютно. Кожна дитина вільно може відвідати, подивитися. Ну, це такий не тільки творчий, а це освітній захід. Тобто розвиток дитини – це величезна відповідальність і величезний такий простір. Отже, ми і стараємося працювати в цьому напрямку. На цю хвилину нам це вдається. Звичайно, є всякі нюанси і моменти, але ми їх роботі моменти, але ми їх переборюємо. Ми знаємо шляхи виходу, як вийти з будь-якої ситуації і в правильне русло направити відповідну ситуацію. Тобто, а що чекає на переможців конкурсу? Алла Вікторівна, це Вікторіна. Це до вас. За що боротимуться маленькі талановиті дітки? У кожній номінації, їх у нас п'ять номінацій, є гран-прі. Гран-присти отримають що? Вони отримають кубок, вони отримають диплом 4-го всеукраїнського фестивалю, участі в ньому, да, де будуть підписи наших членів журі. Це дуже такі люди заслужені, і артисти, і... У них буде така почесна місія – відібрати кращих з найкращих. Да. І ще в нас в цьому році буде такий момент, що два номери переможців включили у програму, яка буде проходити там на Чигиринщині. Там також, якщо воно буде все це там відбуватися, да, і будуть включені два номери наші. Але я хочу ще додати до того, що сказав Василь Васильович, що як для мене, як для організатора, і спілкування із вихователями цих дітей, їхніми наставниками, що вони також набираються якогось досвіду, вони обмінюються досвідом своїм. Я знаю, у нас є такий колектив, у Золотоніському районі, і там є вчителька Валентина Пономаренко, Валентина Миколаївна, яка готує, коли вона готується до якогось заходу нашого, чи це до новорічних свят цих усіх, чи це до козацьких, до козацького шляху, так вона передивляється архіви і ще, знаєте, наших прабабусь. І вона кожного разу привозить щось нове, нове, нове й нове. Якусь таку цікавинку відшиковує. Да, це Скориківка, це невелике село, там 70 учнів. Але після наших фестивалів, вони перші на наших фестивалів показали себе, так тепер їх запрошують, я не знаю, на всі фестивалі запрошують, і вони звідтіля привозять гран-прі, нагороди такі. І мені від цього, наприклад, дуже радісно, тому що, ну, що таке Скориківка? Ну, живуть собі діти там, та й живуть. Ну, але бачите, такі фестивалі, вони дають поштовх розвиватися, вони дають поштовх і, да, розвиваються, і їм це цікаво. Це допомогою вас знаходяться ось такі таланти, які приїжджають і реалізують себе. Звичайно. Ми запитання щодо завтрашньої програми. Сьогодні, зрозуміло, відкриття, початок фестивалю. Що буде завтра? Завтра в нас роботу свою ми розпочинаємо з 10-ї години в приміщенні філармонії. Ми з філармоніями співпрацюємо вже багато років. В 10-й годині в нас у фоє програма розрахована на те, там будуть майстер-класи, там будуть красиві вже розташовані фотозони, будуть працювати аніматори з дітьми. Буде кукольний театр займатися з дітьми. Буде дуже така широка програма. А вже об 12-й годині, десь без 15-12, ми всіх запрошуємо до великої зали на гала-концерт. Вхід безкоштовний, да, вільний. Так що ми запрошуємо всіх бажаючих черкащан. Будь ласка, приходьте. Я думаю, що вам буде цікаво. Тому що... кращих з кращих наших дітей з усієї України. Це цікаво. Ви знаєте, був один такий, ще один такий дуже цікавий момент у нас. Після нашого гала-концерту вийшли вже ті, хто був присутній, вийшли на вулицю, і йде бабуся російськомовна, і її внучок.
І вона і каже йому: «От видиш, а говорять, що в Україні нет того-то, нету своїх традицій, нет того». Це вже позитив. Даже якщо одна російськомовна людина, тому що ми чуємо різні відгуки, да? Вже вона переконана в тому, що це ось так, тут непогано. Є тут традиції, і варто, да, їх дотримуватися. І варто їх дотримуватися. То варто для цього і працювати, все і робити про оце про те, все. Що я щойно говорив, це якраз виховний момент. Якраз. До речі, в мене тут було запитання щодо виховного моменту. Так, який він ось фестиваль. Ось, будь ласка, ви бачите все, ми відкриті, ми, наше серце відкрите. Наші душі відкриті. Приходьте, дивіться, вчіться, беріть приклад, радійте разом з дітьми. Життя продовжується, як би там не було, хоч і війна в нас, на превеликий жаль. І ось ми знаємо, що і загинув хлопчина з Черкащини, царство небесне йому, і співчуття батькам, рідним. Щигиринщини. Щигиринщини. От, це, звичайно, великий пекучий біль. Зрозуміло, але війна є війна. А життя продовжується, діти наші ростуть, вони хочуть жити, вони хочуть творити, вони хочуть бачити світ радісним, щасливим. Відроджуючи ці всі українські традиції. Відроджуючи, навчаючись ними, тому що не відроджуєте. Ну, відродити – це, знаєте, те, що пропало вже, то його відродити. Продовження, примноження – це зовсім інша позиція. Тобто треба навчитися спочатку, треба вникнути в це душею, серцем, тілом, всім, бути там, а тоді вже примножити. Ось така позиція мусить бути життя молодих людей. І нам це вдається, і дітям це вдається. Хто б що не говорив, кажуть, діти в нас не такі там. Та завжди так було, такі і такі не були, діти були. Але на сьогоднішній день наше підростаюче покоління надзвичайно класне. Да. І ми... Треба дати їм дорогу, треба дати їм, дати їм хочемо, щоб... поживу, допомогти їм в цьому. От ми це і робимо з превеликим задоволенням. Дуже нам хочеться, щоб минувшина поєднувалася із сьогоденням. Тому що, звичайно, я думаю, що навіть ви, молоді люди, ви не все знаєте те, що воно було колись, але ви його, до нього читаєте, бачите все і стараєтеся якось поєднати те, щоб воно не вмирало, але вже так, як вони бачать його сьогодні. І, ну, і... Ми сподіваємося, дійсно, що так, воно і так, буде так, після так, таких мистецьких заходів. Ми навіть, коли оголошуємо цей конкурс, і коли ми розмовляємо вже з тими, хто бажає до нас прийти, то ми пропонуємо. От у вас є там, ви знайшли якийсь матеріал, який ви хотіли б там показати, чи це там образотворче мистецтво, чи це вокал, чи це хореографія. Якщо у вас є така можливість, осучасніть його. Тому що зараз більше схильні до того, що як ми, як до цього часу, в якому ми зараз проживаємо. Пані Алмео, дякую, що ви до нас завітали, розповіли про такі заходи. Ми запрошуємо наших глядачів відвідати дійсно такі цікаві події. Козацький шлях ЮА розпочинається о 10:00, тож завітайте, і ви побачите багато-багато цікавого. І завтра о 12 годині, пам'ятаємо, що буде гала-концерт. Приходьте, дивіться до філармонії, вхід вільний. Я думаю, що провести суботу, подивитися на талановитих людей, дізнатися нові пісні переможців – це найкраще. До речі, не лишилось такими фестивалями відома Черкащина. Також організовуються і військово-патріотичні заходи. Про один із таких дивіться у наступному сюжеті. Виховувати підростаюче покоління потрібно у національно-патріотичному дусі. Звісно, це передбачено освітніми програмами, але до процесу долучаються небайдужі громадські організації. Одна із яких – Спілка офіцерів України, котра вже сьомий рік поспіль збирає дітей з області до Козацького фарватеру у місті Черкаси. Ідея створити якийсь такий зліт для юнацьких організацій з'явилось в мене і в мого товариша, який в Смілі зараз проживає, Шевчук Віктор, у 2012 році. Ми думали про такий формат зльоту, який був би цікавий дітям, в незалежності від того, в яких гуртках, в яких школах, в яких секціях вони займаються, щоб було... Це і цікаво для них, і корисно також для всього загалу. Цьогоріч зліт громадських об'єднань зібрав майже 100 осіб активної молоді. Розпочали подію у Черкаському яхт-клубі. Розповідали про будову яхт, про кількість яхт, про їх мореходність. І про те, як наші яхтсмени ходили навколо світу,
на місцевих гонках. От. І в часі соревнування, змагання. На козацький фарватер завітали козацькі джури, бойові гопаківці та пластуни, козаки та представники районних шкіл. Найбільша користь цього заходу – це те, що діти між собою спілкуються, знаходять друзів, в екстремальних умовах знаходяться, тобі ж гуртують свій характер. От, і також тренуються до наступної етапу ігри джура. Завжди цікаво дізнаватися нові знання і ділитися тим, що знаєш сам. Микола Калько вже не вперше на цьому заході. Розповідає, що з кожним роком його відвідує все більше і більше учасників. Я вже особисто тут 8-й рік приїжджаю і прогресію самого змагання цього, як це все відбувалось, коли ще спочатку там кілька командів з клубних моряків Черкаського було, а зараз вже із Смілий, і скільки зі шкіл приїжджають, то це дійсно, я вважаю, розвиток, і мені це подобається. На відміну від Миколи, Наталія на такому заході вперше і ділиться своїми емоціями від отриманих знань. Це набагато краще допомагає розвиватися, знайомитися. Ти набагато більше знаєш і набагато цікавіше. Ти можеш навіть для своїх друзів запропонувати саморозвиток і зробити так, щоб їм стало цікавіше набагато навчання. Представники українського козацтва також зазначають, що такі знання для підростаючого покоління дуже потрібні. Адже таким чином налагоджується комунікація між організаціями. У нас морська практика, багато чого нового дізналися про морську справу. Я мав нагоду спілкуватися з мастером спорту. Ну, ми тільки приїхали, тому я думаю, зараз якісь будуть змагання різні. Під час козацького фарватеру молодь не лише знайомилася, отримувала нові навички, а й дізнавалась багато чого цікавого про історію України. Історіями УПА поділився Микола Кривоніс, голова Черкаського обласного товариства політичних в'язнів і репресованих. Він зазначає, що схожі заходи організовували свого часу і повстанці. Для мене дуже велика радість. Чому? Тому що я дожив до цього часу, що ми можемо в вільній Україні вільно виховувати наше молоде покоління. І ось таку патріотичну хвилю ми сьогодні маємо, будемо її підтримувати. Ну, а далі вже після нашої музичної перерви наші колеги із новин розкажуть свіжу та актуальну інформацію. Прогноз погоди на 12 жовтня. За прогнозом черкаських синоптиків, у п'ятницю 12 жовтня температура повітря по області вночі від 3 до 8 градусів тепла, в день від 13 до 18 градусів з позначкою плюс. У Черкасах вночі слід очікувати від 3 до 5, в день від 16 до 18 градусів тепла. Невелика хмарність, без опадів, вночі та вранці місцями по області туман. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, наступної доби зростатиме. Відносна з повітря зменшиться. За прогнозом синоптиків, продовжується панування антициклону, який формує суху з температурними контрастами осінь на Черкащині. І хоча середньодобова температура повітря в межах від 8 до 12 градусів тепла, у більшу частину доби вже достатньо прохолодно. Так і завтра очікується зниження нічної температури повітря до 2 градусів тепла та підвищення денної до 18 градусів з позначкою плюс. Переважатиме слабкий вітер східного напрямку, місцями по області можливе утворення туманів. Що ж, друзі, повертаємось до роботи у студії. Дякую нашим колегам за новини та погоду. Ми продовжуємо тему готуватися до Дня українського козацтва. Дійсно, ми продовжуємо вас знайомити із черкащанами, які займаються військово-патріотичним вихованням молоді. Про те, які були козаки вправні, знає чи не увесь світ. Це їхні стратегічні особливості ведення бою, фізична витривалість і такий комплекс козацького бою. Саме про це ми сьогодні і поговоримо із гостем нашої студії Олександром
Олександром Проценком, який є представником українських бойових мистецтв, керівником Черкаської школи бойового ГОПК, і окрім того, є ще учасником міжнародної, як правильно, щойно дізнавався перед ефіром, пане Олександре, як правильно? Міжнародна федерація бойового ГОПК, а ми представляємо в Черкасах саме нашу осередок. Ось так, ось такий у нас сьогодні гість є зранечку, тож, пане Олександре, розповідайте, чому і взагалі коли розпочали займатися цим бойовим мистецтвом? Що стосується мене, то з дитинства я займався східними бойовими мистецтвами, але вже досягнувши зрілого такого віку, треба було думати і той час, коли у нас відбувається, ну, можна так сказати, становлення української культури і української бойової культури, то я познайомився з представниками Федерації бойового ПК, з Володимиром Степановичем Пилатом, він займається відродженням бойового ПК, Олександрою Притулою, він займається відродженням українського рукопашу «Спас». Ці напрямки, вони зараз в Україні починають ставати на ноги і стають дуже популярними. А чим українське бойове мистецтво відрізняється від інших бойових мистецтв світу? Якщо ми розглянемо з точки зору фізіології, то, в принципі, удари руками-ногами, вони нічим не відрізняються. Але сам обряд виконання і проводження занять, він дуже відрізняється, тому що в обряді використовується і молитва. Перед тим, як починати тренування, обов'язково співається козацька пісня або тобто про козаків. Тобто виключно такі українські традиції козацькі? Українські традиції. Відповідно, всі удари руками, ногами і все, що стосується тематики, воно все ведеться українською мовою. Відповідно, до наших дітей, до нашого оточення, воно ближче, ніж ми б це робили, наприклад, на китайській мові, або на англійській мові, або ще на якійсь. Тому рідне воно всі завжди ближче. Як взагалі відбувається стандартне тренування? Все розпочинається в горло з молитви, далі що йде? Молитва, потім співаємо козацьку пісню. Так. І після того проголошуємо Україні слава, навіки слава. От. І після того починається розминка, традиційна руханка. От. Після того виконуємо вправи спеціалізовані, там, наприклад, з рукопашу. Потім вправи, які стосуються там кіткової техніки. А вже коли ще у нас залишається час, ми готуємось до показових виступів. Я бачив, що я думаю, що глядачі і всі бачили, що ми неодноразово приймаємо участь у різноманітних фестивалях і заходах. Тому для того, щоб показати якісь майстер-клас, можна сказати, ми беремо зброю і діти опановують елементи володіння зброєю. До речі, ось про зброю. Ви сьогодні прийшли нас не з пустими руками. Давайте поговоримо про неї. Яка зброя використовується під час тренувань? Для початківців, звичайно, це початок – це палиця. Саме звичайна палиця для того, щоб дитина могла володіти координацією своїх рухів, а також володіння цієї палиці. Після того є можливість взяти серпи, шаблю або шашку, там, довбню. Ну і саме, звичайно, такий ефектний – це є ціп, тому що він має три положення обертання, і для того, щоб їм володіти, треба так мати таку досить серйозну. Ну, це досить небезпечно. Чи є якийсь інструктаж перед початком, як тримати зброю для тих, хто тільки прийшов і не знає цих нюансів? Ну, звичайно. Ну, зброю початківцям ми не даємо, тому що можна себе травмувати, і ви бачите на столі серпи. І в нас було так, таке... Зараз я вас покажу з вашого дозволу. Да. Саме справжній серп, який так використовується у господарстві, але бувало таке, що навіть досвідчені виступаючі просто їм розривали шаровари. Тому що шаровари, вони ж широкі, і бувало при невдалому русі можна було просто їм пробити, тому що він гострий, саме звичайний серп. Так, але річ насправді дуже гостра. Звичайно, сучасна молодь вже не знає того серпа, який використовується у сільському господарстві. Але я вам скажу, що ця річ дуже гостра. Так ось відчуваючи ось пальчиком на ці гострячки, то справді це дуже гостре, якщо поранити не можна серйозно. Це в серп ми відносимо до короткої зброї. Те ж саме можна сказати і про козацький ніж. Тобто це теж зброя, можна так сказати, автентична, вже кована, відроджена,
теж він справжній і можна їм працювати. Але я його не даю. Це дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Можна, що стосується сокири. Бойова сокира теж вона зроблена, вже відтворена, але лезо є автентичним, є справжнім залізним. Багато хто з дітей, коли ми проводимо показові виступи, підходить і мацає зброю. А чи ж справжньою ви зброєю махаєте? Чи справжні ви козаки? Дуже багато виникає запитань, а чи справжні ви козаки? І на це питання ми відповідаємо, звичайно, ми справжні, але ми сучасні козаки. От тому оцей додаточок, який ми говоримо, що ми сучасні козаки. Ми вшановуємо традиції, які колись започаткували козацтво. І передаємо оці традиції вже сучасним дітям. Саме це здоровий спосіб життя, це не вживання алкоголю, тютюну, загартовування. І саме оце є такими основами. Аби вони долучилися, підтримали і відроджували такі традиції. Так. До речі, скільки необхідно часу, аби ось дитина, яка до вас прийшла, а займатися бойовим гупаком, такими бойовими мистецтвами, опанувала їх до достатнього рівня і могла ось зробити такий показовий виступ? В залежності від того, якого віку приходять діти. Якщо це молодший шкільний вік, там перший, другий, третій клас, це треба рік або навіть два. Тому що, по-перше, дитина ще не може оволодіти своїм тілом, вона недостатньо їм володіє. А ті, хто вже приходить більш старші діти, і ще в деяких випадках було таке, що вони до цього займалися чим-небудь, або якимись бойовими мистецтвами, або гімнастикою, все, у них вже є достатня база, але саму специфіку бойового гупака або саму специфіку спасу ми вже надаємо. Учень їде ще на семінари, тому що ми як школа бойового гупака, так і школа спасу проводить не один раз на рік семінари навчальні. І ми збираємо команду і виїжджаємо туди, де вони набираються ще більшого досвіду. Тому що ми даємо базову техніку, яку вони можуть опанувати. А вже більш досвідчені, і ми разом з ними виїжджаємо туди для того, щоб набратися не тільки фізичної підготовки, але й духовної. І дуже серйозні і класні проводять заняття з історії і тогочасної культури, яка от колись була. До речі, наш гість сьогодні завітав до нас не з пустими руками і підготував для вас показовий виступ, але поки ми будемо до нього готуватися, я пропоную переглянути про один із патріотичних фестивалів, який відбувається на Черкащині під назвою «Товмацький корінь». Що це за фестиваль, де він знаходиться і проводиться, дивіться у наступному сюжеті. Фестиваль «Товмацький корінь» ось уже вдруге дивує черкащан. Варто зазначити, що новаторський фестиваль був створений не просто з розважальною метою, а для того, аби вкотре нагадати українцям про ті сторінки історії, які відіграють значну роль у творенні майбутнього нашої держави. Ми знали історію, що тут родилися два тамани – Чорний Ворон і Лютий Лютенко. Псевдогунта. Цю ідею я виносував ще з 2007 року, коли вийшов роман Шкляра, ми хотіли встановити такий невеликий в'їзний при в'їзді, щоб значно знали. Але так планували, розпочалася, знаєте, Майдан. На Майдані знову зустрічався з Романом Ковалем, Шкляром, я таке цю ідею закріпив. Потім війна, схід, я пішов воювати. Але ж потім приїхали сюди і підтримки однодумців. Ми таке заложили тут камінь, нам допомогли багато небайдужих. І вже на цей рік, в прошлому році перший рік провели ми цей фестиваль, а цей рік оце встановили два пам'ятні знаки небесні. Сотні героїв АТО відкрили погруддя Шевченко. Це те саме перше, що ми пам'ятали, хто загинув за Україну. І, на жаль, до цього часу ще війна не закінчується. Знову хлопці гинуть за вільну Україну, за нашу свободу, щоб ми могли жити спокійно, без Росії, без нікого, щоб ми жили у своїй українській родині, заможно, багато. З'їжджається сюди
люди, які сьогодні небайдужа доля нашої України. Я рахую, що оцей сьогодні Томаський курінь, перш за все, національно-патріотичне виховання дітей. І якщо там далі пройти, на сьогоднішній день у нас там є присутні діти із Лебедина, з Нечаю, з багатьох інших населених пунктів, де сьогодні їм розказують історії нашого рідного краю, нашої Шполянщини. Там, де вони сьогодні знайомляться із тими, як казати, нашими пращурами, які йшли незалежність з України. При радянській владі їх, як казати, історія сказала, що це вороги були, але наші діти сьогодні зовсім по-іншому починають усвідомлювати, що це неправда була. І це треба донести. І в нас у Шполянському районі багато сьогодні проходиться заходів по національно-патріотичному вихованню молоді. У нас багато сьогодні і письменників, які забутих, так? У нас багато в кожному селі були чи в тому Лебедині, чи в тому Буртах, чи в тому Капустин, свої ватажки, які боролися за незалежну країну. Але не забути. От основна задача сьогодні Томаського куріння – підняти сьогодні тих людей, які дійсно боролися за незалежність України. Місія моя така, я внучка лютого Літенка Івана Макаровича. Я не можу сюди де приїхати, бо тут я виросла, тут я родилася, і тут виріс і мій дід. Корні всі звідси. Програма цього заходу насичена і розмаїта, адже всі мали змогу відвідати ярмарок, побачити виставку декоративно-прикладного мистецтва, взяти участь у майстер-класах та послухати виступи різних колективів. Зараз гончарі треба, щоб українське народне ремесло розвивалося через те, що народ вже звик до пластмаси, а корисні властивості глини починав забувати. Тому ми підтримуємо ідею гончарства, яка утверджувалася в нас в районі. І скрізь я вже побував в Канєві, в Черкасах, в Чигирині, де я тільки не був. Тільки в Києві ще мене не возили. Хочеться комусь передати. Поки що навчаю дітей на станції юних техніків, які проходять у мене курс навчання, навчаються робити прості речі, і непогано в них виходить. Але складніші речі треба більше працювати. Товмач – це друга столиця Холодноярська. Ми знаємо Мельники в Холодному Яру. Але Холодний Яр – це не тільки та місцина між Кам'янкою і Чигирином. Це казав Лютий Лютенко, якого ми сьогодні вшановуємо, що це була територія духу, яка простягалася від Лисянки до Чигирина. На цій території духу народився я, на Лисянщині, а виріс і навчався в Звенигородці. А Звенигородка – це був повіт, до якого входила і Шпола, і ці терени, зокрема село. Ну і я є автором «Чорного ворона», який народився теж в Товмачі. То, звісно, це моє особистісне навіть свято, я буду приїздити, поки житиму. Шаблю заклинає. Не моя шабла за праве діло. Не щербися від ударів, щоб серце раділо. Прославляйте, та на радість добрим людям гопака гуляйте. І гуляли козаченьки, прославляя долю. Бойовий гопак казацький за правду та волю. Як пішли гулять в присядку, аж земля загула. Шаровари лиш мелькають, як вогненна куля. Тут і шаблі, тут і коси ріжуть, простір крають. Та казаки запорожці гопака гуляють. Тут
чи серпи, тут і списи, і ціпі, і ціпи. Все, що під руку попало, буде і навтіпи. Все згодиться їм для бою з ворогом пихатим, щоб жила собі спокійно Україна мати, щоб за віру православну людину. Краще не зустрічатися вночі. Щоб полон не поганяли, як скотів не били, щоб не називали бидлом і не насміхались. Щоб чинити кривду й горе, вороги боялись. Там під дубом. Так, далі з'являються серпи, про які ми вже говорили. До Спасителя він серцем щиро промовляє. Святий Боже, святий правий, бачиш мою душу. Я за землю і народ свій в бою битись мушу. Не шукаю я ні смерті, ні слави, ні грошей. Навіть смерті не бажаю ворогам захожим. Хай живуть собі у мирі і біди не знають. Хай не скривджують своїх, інших не чіпають. Так, завершення українська шафля. Ось так. Таким чином до козака можна було не підступитися під час бою. Тепер, я думаю, ви розумієте, чому нас боїться весь світ. Покоління виростали в мирі. Щоб не знали страху і горя на моїй країні, щоб молилися до Бога, мудрості благали, щоб чужого не цурались, своє шанували. Хай шаблі наші спочинуть, криві ятагани, хай прославим нашу землю світлими ділами. Святий Боже, святий правий, дай не помилитись, якщо битись лиш за правду, не за кривду битись. Діє характерник, всі як дитина, не пропаде і ударні аломанти і роботу зі зброєю. Не забудьте козаченьків, що на смерть стояли, не забудьте, як завзятого пака гуляли. Неймовірно, пан Сарда, сідайте. Це неймовірно. Чесно кажучи, я просто в захваті від такого. А в мене відразу з'являється просто море запитань з приводу цього. Я, звичайно, мені цікаво взагалі от зброя. Вона виглядить справді автентичною. Вона, як я розумію, козаки також нею воювали. От ми бачили, на початку були шаблі козацькі, потім у нас з'явилася така бойова сокира, таку ми неодноразово бачили у фільмах. Серпи, знову ж таки, палиці були, знову шаблі. Це все, тобто, те знаряддя, які раніше козаки брали те, що можна було взяти у себе вдома, зробити таке, тому що війна зненацька могла застати козаків. Але поєднання таке з українським традиційним танцем, і воно виходить дійсно таке вражаюче. Вова, от мені цікаво, ти вмієш танцювати гопак? На превеликий жаль, я такий козак, що не вмію танцювати гопака, але я цьому хочу дуже навчитися. Тому я гадаю, що тобі пан Олександр допоможе, і вже в наступних ефірах ми побачимо, як Вова буде із шаблею демонструвати нам і гопак, і при тому співаючи. Знаєш, пан Олександр згадав, що у них є також руханка, і я думаю, що ми зробимо також коли-небудь козацьку руханку, аби вона також була у нас в ефірі. Олександр, розповідайте про зброю. Її робите самі чи замовляєте на замовлення, може, тому що виглядає, має вигляд на такий точно, як в історії, який був у козаків? Ну, що стосується, наприклад, там, довбні або ціпів, то я сам робив. І сокира теж, ми маємо автентичне лезо, яке було знайдене. І вже руків'я ми самі відтворювали вже самостійно. Що стосується, наприклад, козацького ножа, який називається хижак, то це мені подарував мій товариш козак із Запоріжжя, Андрій. О, якщо ви знаєте, запорізький... Є там знаменита острів Хортиця. На острові Хортиця, так. От вони кують такі ножі. Тому оцей подарунок був мені
Подарений саме з Запоріжжя і прийшов до мене. Так, ти знаєш, Вова, я колись бувала в Запоріжжі, бувала на острові Хортиця і спостерігала за козацькими боями, спостерігала також за їхніми виступами. І на коні, і зброї. Це дійсно такі вражаючі просто виступи, неймовірні. Я ще додам до Хортиці, що ми постійно, як ідемо з волонтерами на схід, ми завжди, коли проїжджаємо Хортицю, ми там зупиняємося, нас там благословляють, і потім ми вже продовжуємо дорогу на схід. Щодо шаблі, це вже інша історія. Шабля – це макет шаблі, козацької шаблі, яку ми бачимо в музеї. Це відтворив її дідусь нашого учня. Саме відтворивши, зробивши автентичне руків'я, вона повністю залізна, але, звичайно, не заточена, але гостра. От. І так написав, що «Слава Україні! Героям слава!» Тобто це один із таких знакових у нашій зброї. Ну, зброя така, яка саме зроблена руками сучасних уже майстрів. Так, я бачу, що навіть рідні ваших учнів долучаються до створення, і таким це така козацька підтримка всієї родини, можна сказати. Ну так, ми займаємося, наша родина займається все патріотичним вихованням. Якщо я є представником школи, то моя дружина Ярослава, вона є представником клубу «Джура». Це військово-патріотична гра, от, і вона готує команди зараз наших черкаські, 24-ту школу, 6-ту школу, до участі у цих змаганнях. І займається також саме тренерською роботою по підготовці груп початківців. Що ж, пане Олександр, ми дякуємо, що ви завітали до нас в студії, продемонстрували неймовірний талант. І дякуємо, що дійсно навчаєте дітей і популяризуєте це українське. Ну, козаки в нас не перевелися, є справжні козаки, це вже точно так. І далі ми передаємо слово нашим колегам з новин, адже вони підготували свіжу та актуальну інформацію. Прогноз погоди на 12 жовтня. За прогнозом черкаських синоптиків, у п'ятницю 12 жовтня температура повітря по області вночі від 3 до 8 градусів тепла, в день від 13 до 18 градусів з позначкою плюс. У Черкасах вночі слід очікувати від 3 до 5, в день від 16 до 18 градусів тепла. Невелика хмарність, без опадів, вночі та вранці місцями по області туман. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, наступної доби зростатиме. Відносна з повітря зменшиться. За прогнозом синоптиків, продовжується панування антициклону, який формує суху з температурними контрастами осінь на Черкащині. І хоча середньодобова температура повітря в межах від 8 до 12 градусів тепла, у більшу частину доби вже достатньо прохолодно. Так і завтра очікується зниження нічної температури повітря до 2 градусів тепла та підвищення денної до 18 градусів з позначкою плюс. Переважатиме слабкий вітер східного напрямку, місцями по області можливе утворення туманів. Повертаємося до роботи в студії. Нагадуємо, що сьогодні ми маємо такий патріотичний ефір, аби підготуватися до 14 жовтня. Адже саме в цей день ми маємо 4 свята. Це Покрови Пресвятої Богородиці, День захисника України, День УПА та День козацтва. І одного із представників козацтва ви вже бачили до перерви нашої таки на новини. Продемонстрував пан Олександр нам неймовірний такий танець, використовуючи справжню українську зброю. Так, вражає справді. Не перевелися, як то кажуть, ще козаки. Справді є чого повчитися. Приємно, що маємо таких жителів в місті Черкаси. Що ж, друзі, ну а ми далі переходимо до такої певної історичної частини нашої програми, тому що насправді, як ми всі знаємо, територія нашої рідненької України постійно перебувала під протистояннями, війнами. Друга світова війна нанесла величезний просто збитків нашому народові, і не лише матеріальних, але й, на превеликий жаль,
великих людських життів. Тож саме шанувати пам'ять предків наших дітів і прадів, які відвоювали свободу нашого краю, завжди потрібно. Так, нещодавно у Черкаському краєзнавчому музеї відбулася виставка робіт під назвою «Україна в вогні». Які на ній картини були представлені, що це за виставка, дізнавався наш колега Дмитро Купрій. Для України Друга світова війна розпочалась 22 червня 1941 року і закінчилась у жовтні 1944-го. Цей період в історії був найважчим, оскільки мільйони людей було просто знищено. Гітлер планував 2/3 населення України знищити. Для цього було ними фашистами було утворено на Україні 230 концентраційних лагерів і гетто. Крім того, після визволення України було знайдено ще 250 місць масового знищення нашого народу. Черкащину війна зачепила особливо болюче. Лише до концтаборів було відправлено 200 тисяч осіб і ще 60 тисяч в Німеччину на примусові роботи. Серед трьох переломних моментів у Другій світовій, один із них – це був бій за Корсунь-Шевченківський. Проте навіть через багато років ветерани, хоч їх і небагато залишилось, продовжують зустрічатись і пам'ятати про ті страшні події в період із 41-го по 44-й роки. Сьогодні ми проводимо семінар, який присвячений визволенню України від фашистських загарбників. Це відбулося 28 жовтня 1944 року, коли останній окупант був вигнаний з України. Протягом періоду окупації на території України було створено 5 фронтів – Центральний, Воронезький, Степовий, Чорноморський і Південний. На одному із них перебувало близько 1 мільйона 100 тисяч осіб. На Україні діяло більше 200 тисяч партизан. Другий український фронт – Конєв Іван Степанович, який визволяв і Черкащину. Під час заходу було представлено фотографії часів Другої світової війни. Також до ветеранів завітав народний хор із піснями про війну тих часів. Повертаємося до роботи в студії. Вова, от ти завжди, я знаю, береш участь у різних патріотичних заходах. Чим вабить тебе така тема? Не знаю, постійно якось так трапляється, що ось раніше в мене просто зйомки туди закидували, так мовити, журналістська робота. А далі сам почав брати участь. І тепер, от, якщо у нас є якісь герої, які приходять, які пов'язані з патріотичною темою, то я завжди намагаюся якось після цього з ними сконтактувати, знайти їхні контакти і на якийсь захід патріотичний, який є, разом з ними виїхати. Тому що я от помічаю зараз по школярам, які є, і чим з кожним роком стає їх все більше і більше на таких заходах. Тобто, по суті, ось цей патріотично-виховний момент. Він насправді працює. І саме не лише, як ми вивчали в книжках. Тому що, я пам'ятаю, у себе в школі у нас були заходи, але їх було значно менше. Там це було там, справді до Дня козацтва, а якісь там роковини там, чи ще якесь відзначення. Але ти зараз створюєш школи вже такого козацького напрямку, вивчаючи історію козацтва, також всі дії, бої. І навіть оце такий патріотизм, дійсно така хвиля пішла з новою силою. І це насправді приємно. Ми справді тепер можемо сказати, що
патріотичне виховання молоді, воно працює і вже ось нове покоління, воно зростає в такому патріотичному дусі. І, тобто такі заходи потрібно продовжувати, аби ось діти знайомилися з історією і розуміли, що її потрібно продовжувати і примножувати. Ну що ж, ми продовжуємо таку тему вшанування подвигів. І так нещодавно на Канівщині громадська організація «Канівський союз ВДВ» також вшанували пам'ять тих, хто загинув під час Другої світової війни у Дніпровській операції. Як саме відбувався цей захід, дізнаємося далі у сюжеті. П'ять років тому, за часів Першої світової війни, на ці канівські схили Дніпра було проведено десантування 3-ї і 5-ї десантно-штурмових бригад. На превеликий жаль, за складних умов і сильного вітру десантників розкидало вглиб на 150 кілометрів від Ржищева і до Черкас на укріплені позиції окупантів. Історії доведено, що десантники планували висадитися саме на цих селах, на цих берегах, на цих полях, аби звільнити їх від німецьких окупантів. Але, на превеликий жаль, близько 5 тисяч десантників були розстріляні ще у повітрі. В 43-му році операція пройшла. Штаб ВДВ провів, зробив аналіз. Це все зложили в довгий ящик, закрили, запечатали. І тільки в 2000... В 43-му році відбулася операція, яку провів штаб ВДВ. Зробили аналіз і все склали в довгий ящик. Запечатали. І лише 8 жовтня 2010 року тільки була розсекречена ця операція. Саме тому ми хочемо відновити справедливість, аби люди знали, що тут відбулося. Десантники помічають, що кожного року саме в цей день із неба льється дощ, який вже почали асоціювати із плачем за загиблими. Проте, незважаючи на це, із цієї України приїздять побратими і зустрічаються саме на цій висоті, де збиралися в 43-му році ті, кому вдалося вижити після приземлення. Це історія наша. І на цій історії ми повинні виховувати дітей, ми на цій історії повинні... Це наша історія, і на цій історії ми повинні виховувати наших дітей. Навіть тих дорослих, які є, також повинні, аби вони зрозуміли, що це є наше минуле. Таку історію ні в якому разі не можна переписувати. Її потрібно лише продовжувати. За виключенням, можливо, робити якісь поправки для того, аби діти правильно це сприймали. На славнозвісну Канівську висоту для вшанування пам'яті загиблих у Дніпровській операції із Білорусі приїхав Андрій Свідинський. Він згадує, як його дід розповідав про ті страшні події. Я у діда був старшим внуком. От. Коли я подрос, він розказував мені некоторі речі. Розказував, як вони... Я у діда був старшим онуком. Коли я підріс, він розповів мені про те, як їх десантували, і німці з кулеметів розстрілювали їх, як вони потім більше 2 місяців по лісам воювали. Дід брав участь в Дніпровському десанті і у звільненні Черкас. Цією подією десантники хочуть звернути увагу підростаючого покоління, аби ознайомити їх із героїчними вчинками дідів та прадідів, а також продовжити будівництво меморіального комплексу на висоті, де нині вже збудовано фундамент та пам'ятник. Ми хочемо, перше, зробити тут парк пам'яті, меморіальний парк пам'яті, посвячений подвигу гвардійців десантників 3-5. Ми хочемо, по-перше, зробити тут парк пам'яті, саме меморіальний парк пам'яті, який присвячений подвигу 3-ї і 5-ї бригад. Парк буде у вигляді парашуту, частина його видно з землі, з дороги і половина з повітря. Ну, в основному з повітря. На його куполі будуть гранітні плити із відображенням 5 тисяч імен, саме учасників, які брали участь в цій операції. Погода завадила учасникам заходу провести дитячу конкурсну програму, але її незабаром реалізували. 6 учнівських команд змагалися за право отримати пам'ятові знаки та парашут як перехідний приз Канівської громадської організації «Союз ВДВ». Продовжуємо наш ефір. Нагадаю, сьогодні ми говоримо таку патріотичну тематику. Готуємось поступово до 14 жовтня. Як ми ж наголошували, існуватиме буде 4 свята у цей день. Саме тому маємо і ось такі сюжети, адже дуже багато громадських організацій, вони вже поступово проводять заходи для того, аби підготувати дітей. Тому що, звісно, що всі потрапити на заходи не зможуть, тому вони поступово це роблять. Так, ось Канівський союз ВДВ організував в один день, Козацький фарватер в інший день. Ось так усі організації поступово готуються. Але цікаво,
цікаве, що буде 14 жовтня. Ну, 14-го, я тобі скажу, буде дуже багато заходів і дійсно радує, що Черкащина – це завжди такий край, де є багато подій. І от незабаром на Чигиринщині дійсно відбудеться багато патріотичних заходів, тож, аби дізнатися історію цього міста, пропонуємо переглянути рубрику. Це Чигирин – містечко, збудоване на Придніпровській височині. Існує кілька версій походження його назви, втім час заснування невідомий. Уперше про нього згадано в грамоті польського короля Сигізмунда III у 1589 році. Вважають, що тут було поселення Київської Русі, яке зруйнували монголо-татари. Згодом тут почали жити інші люди, які назвали це місце Чигирин від українського слова «чагарник», тобто місце, укрите чагарниками. Нині ж сюди приїздить чимало школярів та любителів історії, адже саме тут знаходиться резиденція відомого гетьмана Богдана Хмельницького. Розкопки, дослідження підтвердили, що саме тут, на цьому місці, знаходилися частково будівлі, які могли входити до комплексу садиби Богдана Хмельницького. Тож, переглянувши архітектурні дослідження, було зведено резиденцію у стилі українського бароко кінця 17-го, початку 18-го століття. За задумом архітекторів, ця територія мала складатися з двох частин – адміністративного та господарського подвілля і мати 12 будівель. Втім, задум реалізовано не повністю, втілена лише частина запланованого. Домінантою тут є, власне, будинок гетьмана. Він двохповерховий, кам'яний. До цього часу серед дослідників, науковців, істориків точиться багато суперечок, чи, власне, так виглядав цей будинок за часів Богдана Хмельницького, тому що залишилось багато описів інтер'єру, власне, як виглядав будинок на садибі Хмельницького. І дуже мало обмаль матеріалів, які стосуються його зовнішнього вигляду. Лише ми знаємо із свідчень дипломатів, мандрівників, які відвідували садибу гетьмана, що тут був ганок, на якому зустрічає гетьман, були сіни. І, можливо, вже як дещо в такому більш осучасненому вигляді він знаходиться. Нині у цьому помісті відбувається чимало фестивалів та цікавих подій. Але загалом це історична споруда для розширення світогляду допитливих людей. На що подивитися, запитаєте ви? Завітайте до канцелярії. Тут чимало цікавих експонатів. Свого часу Богдан Хмельницький був канцеляристом. Власне, з цієї роботи у давнину і мала розпочатися кар'єра військового чоловіка. Ходила навіть промовка – зранку канцелярист, ввечері підполковник. Майбутній гетьман, теж один з видатних державних діячів України, Іван Мазепа, розпочинав службу юним канцеляристом при дворі Петра Дорошенка. У цьому приміщенні є копії, а також оригінальні експонати, що мають відношення до періоду того часу. Чимало ядер. Одне з них – кам'яно-мармурове, яким турки користувалися при облозі міст. А також у цій залі можна побачити, у якій атмосфері працював канцелярист. Багато уваги відвідувачів привертає незвичайної форми стілець, якими канцеляристи працювали. Чому його незвичайність? Тому що відсутня спинка, але для зручності роботи є лише підлокітники. Дуже, дуже багатьом хочеться не просто оглянути, а ще сфотографуватися, сидячи за цим стільцем. Відчути себе теж у ролі колишнього канцеляриста, можливо, майбутнього державного діяча. Опісля дослідження резиденції прямуємо до музею Богдана Хмельницького. Виявляється, там є чимало оригінальних та унікальних експонатів. Приміром, ось цей загадковий портрет українського гетьмана. Цікаво, що цей портрет протягом дуже багатьох років зберігали жителі нашого міста. Ще в 70-х роках минулого 20-го століття вони його подарували в місцевий краєзнавчий музей. Але, на превеликий жаль, тодішній директор музею Віктор Сергійович Горковенко, він забувся розпитати, хто саме приніс йому цей портрет. Варто сказати, що невідомий художник, який писав цей портрет, мабуть, добре знав гравюру голландського майстра Вільгельма Гундюса. На сьогодні багато вчених, істориків, мистецтвознавців вважають зображення Гундюса найбільш достовірним портретом Богдана Хмельницького. Хоча особисто Вільгельм Гундюс жодного разу не бачився з козацьким гетьманом. У цьому музеї портретів Богдана Хмельницького чимало. Є навіть і такий, що дозволяє уявити зовнішність гетьмана за часів поважного віку.
Цей портрет написаний в першій половині 19 століття. Портрет потрапив до фондів нашого заповідника в досить поганому стані. Він, портрет цей, був реставрований художником-реставратором Жанною Володимирівною Шевченко. І ось тепер цей портрет в колекції нашого музею. Також в історичному приміщенні представлені картини, авторами яких є сучасні художники. Завдяки таким зображенням можна познайомитися з родиною Богдана Хмельницького. Ці портрети написала наша колега, художниця Наталія Віталіївна Тамась. Ця талановита художниця вже багато років працює у нашому заповіднику. І коли створювалась постійна експозиція нашого музею, вона долучила до цієї роботи. Звісно, це не всі експонати музею. Якщо будете у Чигирині, обов'язково зазирніть туди. Адже саме такі місця допомагають якомога краще пізнати епоху того часу. А ми мандруємо далі. Ще місто Чигирин славиться цікавим місцем – Замковою горою. Відомою серед містян як Богданово або Чигиринська гора. Вона розташована у центральній частині міста. Тут розгортаються прекрасні краєвиди – хатинки, зелені шапки дерев та небо. Втім, колись тут було не так мирно та спокійно, а точилися битви, оборони та були облоги. Тут і славнозвісні чигиринські походи – це спроби турецької армії захопити Чигирин 1677-78 року. І неодноразові події, які передували задовго до цих подій, які відбувалися під стінами саме Чигиринської фортеці. Тобто, скільки тут покладено життів за те, що відстоїти Чигирин як особлення гетьманської влади, як особлення державної української, то можна дуже-дуже довго про це розповідати. Але найбільше вас зможе вразити ось ця споруда – невід'ємна частина Чигиринської фортеці 17-го сторіччя. Це бастіон Дорошенка – захисна споруда, котра була побудована у натуральну величину. Бастіон отримав таку назву, оскільки був збудований саме за часів гетьманування Петра Дорошенка, тобто у 60-х роках 17-го сторіччя. Бастіон має трьох'ярусну структуру – два яруси для наземної стрільби і ще один підземний у вигляді склепіння. Останній мав кілька функцій – слугував як лазарет, польова кухня і місце для відпочинку. А ось ці віконечка мають назви бійниці, з яких стріляли гарматами та рушницями. А ще у парку є величезний пам'ятник Богдану Хмельницькому, котрий видно чи не з кожного куточка міста Чигирин. Загадкова ця гора, мальовнича, тут можна відпочити і порелаксувати. Що ж, друзі, наш ефір завершується, а ось день лише розпочинається. Сподіваємося, вам було весело, цікаво та пізнавально, а головне – патріотично. І зустрінемося ми з вами вже в неділю у нашому спецпроєкті. Ранку вмикайте о 9:00 і будемо відзначати 14 жовтня Всеукраїнський день козацтва.